Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце, віруйте в Бога і в мене вірите. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготувати вам місце? І якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Тож, як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорогою і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, дорогі телеглядачі, всім нам, людям, цікаво, що чекає нас по той бік життя. Деякі говорять, ті, які не вірять в Бога, що нічого, що людина помирає і за 25 років з тіла людини не залишається нічого. Могила вже пуста, і на її місце, там, де спочивала, можна хоронити іншу людину. За 25 років тіло людини повністю розкладається, не залишається нічого. Але Ісус говорить: «Я йду до Отця, щоб приготувати вам місце». Тобто сам Господь дає нам обіцянку, що наше земне життя після смерті не закінчується. Смерть є тільки брамою. Брамою до того, щоб відкрити нове життя. Життя з Богом в Його царстві. Як знайти правильну дорогу до цього доброго життя, життя в повноті, життя без страждання, життя вічного. Ісус говорить: «Я є дорога, правда і життя». Дивіться, коли зараз збираємось в дорогу в якусь країну, кожен має мобільний телефон, в якому вже є GPS, або GPS-навігатор, або просту, звичайну дорожню мапу, де відкриваємо і можемо прослідити: ага, через сюдою буде коротша дорога, але погана дорога, сюдою буде довша дорога, але гарний асфальт. І вже людина вибирає, планує, якою дорогою вона досягне мети, яку запланувала. Також Господь говорить: «Я є дорога, і даю тобі дороговкази, по яких, якщо їх добре відчитаєш, якщо правильно будеш по них їхати, то осягнеш ціль своєї подорожі, вічне життя». І ці дороговкази – це, власне, кожна недільна Євхаристія або щоденна Євхаристія, в якій можемо брати участь. Через радіо, через телебачення. Може, хтось має вдома, хтось має близько храм і має таку можливість кожного дня ходити на Євхаристію. Це є великий скарб. Якщо ні, маємо ці звичайні повсякденні дороговкази. Наша щоденна молитва, Святе Письмо, яке може вже пару років лежить на полиці і пропадає пилом. Але це ж Слово, живе Слово Бога до кожного з нас. Воно чекає, щоб ми його відкрили і знайшли там вказівки,
як йти нашою дорогою життя, що робити в тій чи іншій ситуації. Також Ісус говорить, я є дорогою, але я також є правдою і життям. За декілька хвилин тут на цьому вівтарі сам Господь буде присутній, Його тіло та Його кров. Ми приймаємо Його до свого життя і запрошуємо, щоб, власне, Він, який є неомильний, який є правдою, вчив нас. Також, щоб додавав нам цієї життєвої сили. Бо людина втомлюється, різні обов'язки, праця, родина, не має часу на відпочинок. Тоді ми є злі і, власне, дуже часто забуваємо, а то ще Господь, а то ще та молитва. І замість того, щоб бути прохолодою, щоб бути таким полегшенням, ця розмова з Богом стає таким тягарем. Знову мушу йти на Євхаристію, знову мушу молитися. Не мусиш, а то Господь запрошує. Запрошує до розмови з ним, до діалогу, як з найкращим другом, якому ти все можеш розповісти, і який допоможе, який тебе ніколи не зрадить і не залишить. Йду приготувати вам місце. Маємо цю надію, що Господь в своєму великому милосерді, якщо я буду шукати Його дорогу, приведе нас до свого царства, де вже не будемо страждати, де вже не будемо терпіти, а буде вічна радість того, що будемо близько Бога, що Господь буде для нас всім. І сьогодні хочемо в особливий спосіб дякувати Йому в цей ще пасхальний період, за те, що не залишає нас на дорогах нашого життя. Завжди приходить через людей, через події, через своє слово, через таїнства, через Євхаристію. І хоче, щоб наше життя було повне любові до Бога і до ближніх. Амінь.